Два місяці без грошей. Від нового року не отримують своїх зарплат 135 працівників спеціалізованої медико-санітарної частини номер 19. Причина – технічна. Медзаклад зняли з балансу Мінохорони здоров'я, але станом на початок тижня на баланс місцевого бюджету не поставили. Втомившись від безгрошів'я, медики разом із шахтарями вийшли під стіни облдержадміністрації. Далі – Ігор В'юн. Кіровоградська спецмедсанчастина номер 19, або по-народному шахтарська лікарня, одна з найновіших в області. Обслуговує більше 5 тисяч пацієнтів. Третина з них – шахтарі Інгульської шахти, інші – жителі кількох мікрорайонів поруч. З нового року лікарня в процесі передачі на баланс місцевих бюджетів. Весь цей час медики працюють без зарплати. Коли чекати грошей втомилися, вийшли на мітинг. Два місяці колектив не отримує зарплату. Так? Ну, це полбіди. Два місяці ми не фінансуємося. Страдають больні люди. Люди, страдаючи професіональними заболіваннями. У нас проходять реабілітацію учасники АТО. Обласні чиновники пояснили, лікарню потрібно інтегрувати в єдиний медичний простір. Називали причину затримки у передачі на баланс місцевого бюджету. Це не подані начальником спецмедсанчастини документи. На жаль, я сьогодні дізнався про те, що документи на виплату заробітної плати не подані. Я не відійду від головного лікаря до того часу, поки він не підпише кошторис і при мені не віддасть його в казначейство. Начальник медзакладу Олександр Барков запевняє, що усі необхідні документи підписав ще у січні. Медик висуває свою версію фінансових проблем. На сьогоднішній день ми не були включені ні в мережу, не закриті рахунки, старі, не відкриті, нові, і кошториса немає. 12 січня подали в казначейство, але нам його відхилили. Окрім фінансових негараздів, медики шахтарської лікарні бачать ще одну загрозу – оптимізацію закладу. Медсанчастина реорганізації підлягає. Яким чином? Стаціонар не потрібен для міста, а поліклініка реорганізується в амбулаторію. Розділяє тривогу колег і нардеп Костянтин Яринич. Я абсолютно уверен, що якщо вас на сьогоднішній день город прийме на свой баланс, то рано или поздно вас закроют. Почему? Потому что это население у вас заберут сейчас в общую лечебную сеть. Финансирование у вас не останется. Останется только часть шахтеров, и потихонечку эта больница сама по себе умрет. Директор Інгульської шахти розповідає, оптимізувати медзаклад чиновники намагаються не вперше. Поки що лікарню вдавалося відстояти. Знову почалась та ж стара історія. Ну, я так думаю, що, може бути, кому-то нравится эта территория. Видите, здесь какая хорошая территория. Кругом лес, чистый воздух. Только появится сила, я обязательно буду разговаривать, потому что это вопрос как депутат областного совета. Второе, будем разговаривать, значит, с депутатами Верховного совета Кировоградской области. Очільник обласного департаменту охорони здоров'я Олег Рибальченко запевняє, мова про закриття лікарні не йде. Прийнятого якогось рішення стосовно якихось обмежень дії лікарні немає. Є тільки закон України про бюджет, який підмінив фінансування з державного рівня на місцевий. Питання фінансування вже вирішено на сьогоднішній день. Ігор В'юн, Олег Позняков, Іван Фоміченко. День за днем.